Велика будова на території Бродівської загальноосвітньої школи номер 4, результатом якої стане два обгороджених спортивних майданчики, змусила директора цього навчального закладу замислитися, а де ж відпочиватимуть від навчального навантаження найменші учні школи. Порятунком став новий проект Бродівської міської ради – громадський бюджет 2018. Треба було написати проект, а це для Людмили Сидорчук не було надскладним завданням. Початкових класів, їх є понад 200 чоловік, і ми вирішили оцю територію, на якій ми зараз стоїмо, значить, підготувати і обладнати під дитячий майданчик. Якраз міська рада цього року запровадила такий конкурс «Громадський бюджет міста», де вони кожному переможцю дають 75 тисяч. Ми це все обговорили, створили команду однодумців, пошукали в інтернеті, які тут нам підходять дитячі такі обладнання, там карусельки, качельки, ну і так далі. От, і вирішили, що тут якраз місце для наших дітей. І не тільки для наших дітей, а для дітей, які живуть в районі Старий Броди, тому що, як ви бачите, наша територія відкрита, тут можуть заходити, виходити. Ну і найголовніше те, що буде під охороною. Ну, будемо бачити, що це буде горіха нам заважати, то нам прийдеться його трошки забрати. От, або десь можна, очевидно, обрізати, тому що тут будуть гірки. Далі в нас будуть каруселі такі, що крутяться, далі в нас будуть гойдалки, і далі в нас будуть качелі. І лавка. Яка площа цього нового майданчика дитячого? 10 на 20. Ти, хто був автор проекту? Як ми довго писали? Так, ми так вирішили, що добре було би на раді. Ми почули, що десь 1 вересня ми, напевно, почули про такий конкурс. І на раді при директорі обговорилася така ідея, що ми будемо робити для. От ми будуємо ті майданчики. Ну, я підтримала цю ідею, і вчителі початкових класів також підтримали ту ідею. Ну, автор, напевно, що я. Як плануєте активізувати голосування саме за цей проект? І назвіть правильно проект, щоб люди могли знайти його на сайті міської ради. Облаштування дитячого ігрового майданчика на території Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 на вулиці Старобрідська, 11. Голосування через можна в режимі онлайн голосувати, а можна заходити до міської ради, брати бюлетені і голосувати за наш проект. Отож, ідея, обрамлена у письмово-графічну форму, котра була успішно захищена і відібрана Координаційною радою проєкту на голосування, тепер чекає на вашу підтримку. Заходьте на сайт Бродівської міської ради, шукайте опції «Громадський бюджет», переходьте за посиланням і голосуйте. Голосування триватиме з 20 жовтня упродовж місяця. Також можна проголосувати у Бродівській міській раді. Нагадаємо, 4 проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, будуть реалізовані у наступному році. На це у міському бюджеті буде закладено 300 тисяч гривень. Голосувати можуть лише мешканці міста Броди.